Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Сьогодні наш урок присвячено питанню релігійних відносин кінця 16-го, початку 17-го століть і ідеї порозуміння та налагодження діалогу між православними і католиками. Дискусії про об'єднання двох церков як рівних тривали не одне десятиліття. Ставлення до церковної унії в суспільстві змінювалося протягом нового часу і надалі. Серед прихильників – видатні просвітники, мислителі, меценати, до прикладу, Андрей Шептицький і навіть наш сучасник Любомир Гузар. Проте не варто забувати і про реакцію православної церкви на важливі зміни у релігійному житті. Тож ми коротко охарактеризуємо діяльність Петра Могили як відповідь на виклики тогочасної ситуації. Аби ви краще зрозуміли матеріал, скористаємося цікавим інструментом для дослідження – методом SWOT-аналізу. Пропоную вам накреслити таблицю і заповнити її. А в кінці уроку зможете порівняти власні висновки з моїми. Ми спробуємо визначити сильні та слабкі сторони внутрішнього середовища, а також можливості та загрози зовнішнього середовища, заснованої у кінці 16 століття греко-католицької церкви. Методологія SWOT-аналізу передбачає спочатку виявлення сильних і слабких сторін, можливостей і загроз. А після цього ми зможемо встановити зв'язки між ними, які в подальшому допоможуть нам краще розуміти роль і становище греко-католиків у суспільстві. Після Люблінської унії 1569 року у Речі Посполитій проживали і католики, і православні, зростає кількість протестантів. Дуже гострим було питання міжконфесійної згоди. У той час папа Римський сподівався досягти порозуміння із царем Іваном IV Грозним. Чому, спитаєте ви? Московське царство швидко набирало сил і прагнуло контролювати релігійну сферу на українських землях, які колись входили до Русі України. Рим прагнув домовлятися. Але спроби порозумітися виявилися малоефективними. Поступово у Речі Посполитій зростає кількість прихильників церковної унії. Але зауважимо, що українці та поляки уявляли і розуміли її по-різному. Українське духовенство відстоювало думку, що обидві церкви мали б об'єднатися на рівноправних засадах. Також в унії вищі православні ієрархи вбачали можливість позбутися опіки братств та шанс здобути такі ж політичні права, які мали католицькі єпископи у Речі Посполитій. Іншу точку зору репрезентував Петро Скарга – видатний письменник і науковець 16-17 століть. Він переконував, що істиною є лише одна церква – Римо-католицька. Тож найкраще для руських земель було б відкинути помилки греків і об'єднатися із столицею істинної віри. Владні кола Речі Посполитої унію сприймали як шанс ефективно протидіяти намірам Московського патріархату поширити свій вплив на українських та білоруських територіях. У кінці 16 століття розпочався процес об'єднання церков. Наприкінці 1595 року двоє православних єпископів, активних поборників унії – Іпатій Потій та Кирило Терлецький – прибули на аудієнцію до Папи Римського і уклали унію. Однак, щоб вона набула чинності, її мав підтримати церковний собор, скликаний на 16 жовтня 1596 року у місті Бересті, нині місто Брест, Білорусь. Православні, противники унії, зібралися у господі, де зупинився їхній лідер – впливовий і заможний князь Василь Костянтин Острозький. Їхні противники засідали у міській церкві Святого Миколая. Саме там затвердили рішення про об'єднання церков. Так було утворено греко-католицьку унійну церкву. Унію розглядали як примирення і навернення руських єпископів до католицької церкви. Було визнано деякі догми – основні положення католицького віровчення. А церковні обряди, свята, таїнства були, як і у православній церкві. Мовою богослужінь стала церковнослов'янська. Король Сигізмунд III Ваза підтримав унію. Відтак, у Речі Посполитій греко-католицьке духовенство, як і католицьке, було звільнено від сплати податків, а унійна шляхта на рівні з католицькою могла претендувати на державні посади. Але не всі сподівання прихильників унії звершилися. Права брати участь у засіданнях Сенату греко-католицькі єпископи так і не отримали. Ситуація залишалася складною. Влада Речі Посполитої підтримувала новостворену церкву у боротьбі проти православної церкви. Але зважаємо,
що православні братства не бажали миритися з передачею православних церков і монастирів новоствореній церковній організації. Таку саму позицію зайняло козацтво, чий вплив зростав. Очільники греко-католицької церкви докладали значних зусиль, аби поліпшити ситуацію. Хтось, як Іпатій Потій, закликав силоміць відібрати православні храми і монастирі. А от його наступник, портрет на екрані, Йосиф Вельямін Руцький, навпаки, намагався досягти порозуміння з православними. Також, завдяки його ініціативі, унійне чернецтво було об'єднане в один орден – Василіанський. Василіани активно займалися просвітницькою та місіонерською діяльністю. Більшість вірян на українських землях і надалі залишалися вірною православ'ю. Але Українська православна церква опинилася поза законом, тож на її захист стали братства. Проте їхню активність ускладнювало питання збереження вищої православної ієрархії. Через дії влади постала загроза проголошення православної церкви як такої, що не існує, через відсутність єпископів. Зарадили ситуації члени Київського Богоявленського братства, насамперед – козаки. За підтримки гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного у 1620 році єрусалимський патріарх Феофан висвятив на митрополита Йова Борецького. У статті сучасного дослідника Андрія Твердохліба діяльність Йова Борецького охарактеризовано так. Цитую. Борецький, будучи мудрою і далекоглядною людиною, доклав чимало зусиль для того, аби населення рідної землі отримало якомога ширший доступ до освіти, реалізуючи в цій галузі вельми непрості стратегії. Борецький говорив, латинські зразки шкіл необхідні для того, щоб нашу Русь не називали глупою Руссю. А то піде бідний русин на трибунал, на сейм чи сеймик, у повітовий міський суд або земський. Дивишся без латини, без вини винний. Ні судді, ні стряпчого, ні розуму, ні посла. Дивиться тільки на того, то на другого, вирячивши очі, як ворона. Вихід був один – поставити українські школи у науковому відношенні на рівень не нижче єзуїтських. На досягнення цієї мети значною мірою спрямував свою освітню педагогічну діяльність Йов Борецький. Своїм наступником він бачив талановитого Петра Могилу. Саме Могилі вдалося домогтися підписання польським королем Владиславом IV пунктів для заспокоєння руського народу у 1632 році. Відповідно до цього документа, українцям та білорусам було повернено втрачені після Берестейської унії права. За православними визнавали право мати свого митрополита та єпископів. Визначали умови розв'язання суперечок між православними та греко-католиками стосовно церков, земель тощо. Надавалося право об'єднуватися в церковні братства. З-поміж досягнень митрополита Петра Могили важливі реформи церковного життя, насамперед налагодження суворої дисципліни серед священників і ченців. Тепер священник мав у неділі та свята проголошувати виховні проповіді для парафіян. Також Петро Могила доклав чимало зусиль, щоб обмежити право магнатів втручатися в церковні справи на територіях їхніх маєтків, оскільки це стримувало розвиток православної церкви. Більше про Йова Борецького та Петра Могилу ви зможете дізнатися з конспекта і додаткових матеріалів. Але наприкінці нашого уроку порівняємо наші результати. Отож, сильною стороною внутрішнього середовища прихильників унії була їхня згуртованість та високий рівень освіти. Це залучало до нової церкви тих, кого не влаштовував рівень православного духовенства. Слабка сторона – це намагання частини греко-католицьких ієрархів за всяку ціну отримати у володіння храми та монастирі православної церкви. Це, в свою чергу, негативно сприймалося частиною суспільства. Можливості греко-католиків були досить широкими завдяки підтримці влади та католицької церкви. Але зовнішні позитивні моменти ускладнювались тим, що права брати участь у засіданнях сенату греко-католицькі єпископи так і не отримали. Було б чудово, аби ви обдумали це завдання ще. Можливо, ви знайдете нові міркування, працюючи з конспектом. Опрацьовані на уроці факти ви зможете узагальнити завдяки тестовим завданням. Я ж прощаюся з вами до нашої наступної зустрічі.